просунулися на 10 кілометрів і поповнили обмінний фонд. Про це заявили у російському добровольчому корпусі. Вони разом з Легіоном Свобода Росії та Сибірським батальйоном проводять операцію в прикордонних областях РФ. На третю добу під їхнім контролем опинилися кілька населених пунктів у Курській та Білгородській областях, а по обласному центру Білгороду знову працює артилерія. Губернатор Білгородщини повідомляє про двох загиблих цивільних, а Міністерство оборони країни-агресора про нібито 234 знищених українських диверсантів. У самих Добробатах дані про втрати спростовують. До слова, раніше ВРДК, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон закликали місцевих Курської та Білгородської областей евакуюватися. Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон повідомляють про масові удари по російських військах у Білгородській та Курській областях. Що зараз там відбувається? Що вам відомо про спецоперацію російських добровольців? Курська і Білгородська області зараз територія активних бойових дій. Це те, що ми можемо констатувати. І справді, як заявляли добровольці і повстанці, а мова йде саме про громадян Російської Федерації, які, не маючи інших варіантів, зброєю в руках захищають свої громадянські права в боротьбі проти режиму Путіна і кремлівського узурпатора. Власне, справді ворог розташовує військові цілі серед цивільних об'єктів, тому неодноразово представники РДК, Легіона Свободи Росії і Сибірського батальйону закликали і місцевих мешканців до евакуації, і місцеву так звану владу закликали забезпечити евакуацію місцевих мешканців і мирних громадян. Це, власне, підкреслює їхній гуманний підхід і дотримання міжнародного гуманітарного права, навіть проти армії агресора. Тому нещодавно, власне, щойно чергова спільна заява повстанців, якій оголошено з 9-ї вечора до 7-ї ранку гуманітарний коридор для цивільних і для військових, для того, щоб покинути власне територію, про яку говорять про повстанці. Це внутрішній конфлікт. Мова йде про громадян Російської Федерації, які діють автономно на цій території і захищають власні цінності і програмові засади. Росія нестабільна держава, там чимало внутрішніх конфліктів, і загострились вони всі, звичайно, після рішення, злочинного рішення про повномасштабне вторгнення і геноцидну війну Росії проти України. В цих умовах, звичайно, є ще один аспект – це, власне, нелегітимність президента і нелегітимність того, що вони називають виборами президента. З одного боку, вони намагаються в порушення міжнародного гуманітарного права провести ці електоральні в лапках процедури на тимчасово окупованих українських територіях. А з іншого боку, не контролюють, ну, власне, російських територій, які належать наразі до Російської Федерації. Пане Андрію, стосовно евакуації цивільних осіб, була інформація, що от російська влада якраз блокує евакуацію цивільних з Білгородської області. Чи можете ви це підтвердити? Чи є така інформація? І як на вашу думку, чому людям не дають виїхати? Так, ми можемо підтвердити цю інформацію. Сьогодні протягом дня публічними стала в тому числі низка перехоплень, як розмов між силовиками, так і розмов місцевих мешканців, які констатують, що транспортні вузли оточені силовиками, стоять блокпости, є погрози як санкціями, штрафними, звільнення з роботи. Влада намагається використовувати в чергове мирних мешканців, своїх же співгромадян, як живий щит для того, щоб захищати російський терористичний режим. І це те, що вже сьогодні доведено і оприлюднено. Угу. Скажіть, будь ласка, от останнім часом разом, Росії... Разом з тим... Так, прошу, прошу. Так. Разом з тим є інформація і факти, що принаймні в декількох населених пунктах евакуація таки триває, зокрема мова йде про Гайворон. Угу. Останнім часом в Росії палає багато нафтопереробних заводів, і, зокрема, от нещодавно припинив роботу Новошахтинський в Ростовській області. Я би хотів, щоб, ну, якщо можна, прокоментували, наскільки від цих ударів по НПЗ слабне Росія, і як це
відображається на логістиці на війні, адже відомо, що кров війни – це паливо. Саме так, попри те, що, ще раз скажу, ми офіційно не коментуємо, хто і чим і як б'є. Мова йде про неопізнані літальні об'єкти, давайте так формувати, або інші інциденти, які трапляються на військових, підкреслюю, об'єктах держави-агресора. І саме режим Путіна перетворив в тому числі і нафтопереробні заводи на військові об'єкти, тому що вони забезпечують паливом власне армію агресора, окупантів, які вбивають мирних українців і наших захисників. Тому мова йде про військові об'єкти. І так, це, звісно, зриває плани противника, змінює плани постачання, зриває плани по виконанню їхніх бойових завдань і, звичайно, б'є по економічній потужності держави-агресора. І замість того, щоб захищати власну економіку і дбати про неї, Путін всі ресурси кидає на війну. І рішення про ембарго на експорт готових перероблених нафтопродуктів, які запроваджені сьогодні в Росії, тому яскраве підтвердження. І от, ви знаєте, на тлі ударів по НПЗ Росії з'явилася інформація у різних джерелах про начебто раптову смерть віце-президента Лукойла. У соцмережах пишуть, що людина на ім'я Віталій Робертус, я думаю, правильний наголос, але якщо інформація підтвердилася, йому вже все одно, тим не менше, наклав на себе руки. Чи відомо розвідці щось про його смерть? І це ж вже не перший випадок загадкової смерті когось із топ-менеджерів компанії. Ну, ви слушно зауважили, що це не перший випадок. І коли немає свободи, немає демократії, немає закону, чесного суду, а є диктатура, то саме так і трапляється. І на Росії останнім часом, зокрема після повномасштабного вторгнення, ми спостерігали цілу низку так званих нещасних випадків, проблем зі здоров'ям, окремих чиновників, посадовців, військових, членів їхніх родин і підприємців також. І мова йде аж ніяк не про, звичайно, випадковості. Так, режим усуває людей або зайвих, або тих, кого вважає для себе небезпечним, чи, можливо, не виконав поставлені перед ними завдання. Ну, от щодо поставлених завдань, трошки в іншому аспекті, от щодо псевдовиборів так званого президента Росії. От за даними розвідки, Путін поставив завдання намалювати, значить, 75% явки на тимчасово окупованих українських територіях. А скажіть, будь ласка, чи є інформація, як змушують українців голосувати і чи багато колаборантів? Власне, сам термін «намалювати», він дуже красномовний. Українці на тимчасово окупованих територіях залишаються українцями. І чий тотальний опір, як активний, так і пасивний, просто не йдучи голосувати, не беручи російські паспорти. І, звичайно, ні про яку явку в 75% там не може йти мови. Як на тимчасово окупованих українських територіях, так і в цілій низці регіонів, власне, самої Російської Федерації, зокрема Курщини і Брянщини. Тому це нелегітимний процес, і під час диктатури говорити про якісь чесні вибори, ну, навряд чи доводиться, звичайно. Прошу вас, якщо можна, прокоментувати от таку цікаву історію. Глава Ростелекома Михайло Осієвський у коментарі Федеральному інформаційному агентству ТАСС заявив, що Росія веде кібервійну з головним управлінням розвідки Міноборони України. Ну і саме українських розвідників він вважає основною загрозою для псевдовиборів Росії. Ви можете якось прокоментувати ці заяви? Ну, насамперед, звичайно, приємно і дякуємо за комплімент. Звичайно, це висока оцінка фахівців Головного управління розвідки в сфері кібербезпеки і всіх тих українців, хто допомагає ГУРу і українським спецслужбам на цифровому фронті в тому числі. Але, окрім того, це зізнання неспроможності. Звичайно, ні про які електронні системи виборів на Росії не може йти мова, там виборів немає. По суті, цією заявою вони визнали, що іще на одній ділянці до виборів не готові, і результати будуть просто намальовані. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, щодо замахів на перших осіб держави, зокрема на президента України, ви раніше говорили, що і російські спецслужби, і вагнерівці готували замахи свого часу. А розкажіть, звісно, що можете розказати, от якісь деталі цих замахів, як нашим спецслужбам вдалося цьому запобігти?
Це комплексна робота Сил безпеки і оборони України, звичайно, розвідспільноти. І ця робота контррозвідувальна, надзвичайно серйозна складова. І ця робота триває постійно. Ворог не веде джентльменської війни, не воює по правилах. Він воює ницими підступними методами проти українських цивільних. І так, шляхом намагання усунути воєнно-політичне керівництво, неодноразово такі спроби вже були зупинені. Тому ця загроза зберігається, і завдання боротьби з нею залишається дуже гострим і актуальним. Угу. А от щодо замахів на Кирила Буданова, є якась інформація, що є інформація, точніше, що їх було понад 10, а є якась інформація, яку ви можете розказати? Можливо, якісь деталі? Ну, зараз нової інформації, на щастя, про замахи на очільника ГУРМО Кирила Буданова немає, розповісти не можу. І сподіваюся, нової інформації і не буде. Ну, а якщо буде, то тільки хороше для українських сил безпеки і оборони і всіх українців. Абсолютно. Сподіваюся разом з вами. А, пан Андрій, дуже вам дякую за ваш час, за нашу розмову і за вашу роботу. Дякую. Це вам. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки України. Дякую вам. На все добре. Дякую вам.